ефірі телеканалу «Алекс.UA» випуск новин в студії Ганна Вакян. Ми продовжуємо інформувати вас про події воєнного часу, давати заяви та звернення офіційних осіб, розповідати про ситуацію у населених пунктах Запорізької області, потреби населення і закладів, а також повідомляти іншу важливу інформацію. Про ситуацію в місті, області, Україні та світі на передовій і в тилу – далі у хроніках воєнного стану. Захисники Запорізького краю успішно стримують ворога. Ситуація на лінії фронту лишається контрольованою. Російські окупанти розміщують живу силу і техніку у житловій забудові та центральних районах захоплених міст і сіл Запорізької та Херсонської областей. Помічено випадки ведення ворогом бойових дій в цивільному одязі. Окупаційні війська намагаються проводити заходи інформаційно-психологічного впливу на жителів окупованого Запорізького краю. Для цього здійснюють розповсюдження інформаційних бюлетнів та телеграм-пабліків із викривленою інформацією щодо ходу бойових дій. Власне обґрунтування так званої спеціальної воєнної операції російських окупантів нав'язують громадянам України оформлення соціальних виплат, зокрема російських пенсій. На тимчасово зайнятих росіянами територіях Запорізької області діють мобільні патрулі та пости з числа мобілізованих мешканців тимчасово окупованих територій Луганської та Донецької областей. Окрім того, окупанти проводять рейди комунальними закладами для виявлення чоловіків призовного віку та примусово відправляють їх до військоматів. Числа українських поліцейських через залякування та тиск на їхніх близьких та родини окупанти створюють загони так званої «народної міліції». У Мелітопольському районі, за словами місцевих жителів, окупанти проводять обшуки у помешканнях людей, шукають зброю, документи, запаси харчів, а також намагаються отримувати інформацію про воїнів АТО ООС, військовослужбовців Збройних сил України, співробітників правоохоронних органів України. Складною є ситуація в Енергодарі. Окупаційна влада міста, що створена зі зрадників та російських окупантів, використовує ті самі методи тиску та репресії по відношенню до мирного населення, що вже використовувалося на території Донбасу у 2014-2015 роках. Відтак окупанти намагаються повністю ізолювати Енергодар, ввести в ньому свої порядки, призначають керівників комунальних установ і змушують підприємців підтримувати спеціальний дозвіл на діяльність, аби повністю її контролювати або заборонити. Крім того, у своїх брехливих пабліках розповсюджують неправдиву інформацію про те, що Збройні сили України розбиті російськими військами. У цей самий час окупанти намагаються окопатися та закріпитися на околицях Енергодара. У Гуляйполі тимчасово немає зв'язку через несправність генератора, що забезпечує роботу мобільної мережі. За словами міського голови Сергія Ярмака, зараз тривають ремонтні роботи. За минулу добу в Запорізькій області українські бійці знищили 65 російських військових, 3 поранили. Крім того, знищили 4 танки, 5 бойових броньованих машин, 2 реактивні системи залпового вогню та 2 122-мм міномети, а також 5 одиниць автомобільної техніки. Завдяки підрозділам протиповітряної оборони краю окупанти мають на один літак Су-34 менше. Разом з тим піротехніки ДСНС звітують про знищені ними залишки 2 касетних боєприпасів та 1 снаряд системи реактивного залпового вогню «Ураган», що були виявлені в населених пунктах Запорізького району. Варто зазначити, що від початку вторгнення Російської Федерації в Україні загинуло 186 дітей, більше 344 дітей поранено, з них 22 дитини саме в Запорізькій області. Втрати ворога збільшуються кожного дня, і 12 квітня вони складають особового складу 19 600 осіб, танків 732, броньованих машин 1946, артсистем 349, реактивних 111, засобів протиповітряної оборони 63, літаків 157, гелікоптерів 140, автомобілів 1406, кораблів 7, цистерн з паливом 76, безпілотників 124. Спецтехніки – 25, пускових установок – 4. Тим часом представництво Євросоюзу в Україні, що з початком війни евакуювалося до Польщі, відновило свою роботу в Києві. Про ситуацію в Мелітополі і Мелітопольському районі дивіться далі. У тимчасово окупованому Мелітополі самопроголошений директор однієї зі шкіл Леонов, який до свого незаконного призначення працював вчителем математики, робить розсилку батьківськими чатами. Псевдокерівник заявив, що з 12 квітня у школі відновлюється навчальний процес.
Поки розганяють українських продавців, на ринки виходять торговці з Криму та продають продукти харчування та медикаменти з країни-агресора. Про це повідомляють місцеві жителі. Вночі село Новояковлівка Комишувайської громади було обстріляно забороненими фосфорними бомбами. На щастя, завдяки дощовій погоді, пожежі та отруєнь не сталося. Поранених та загиблих немає, але є пошкоджені будинки. Нагадуємо, що застосування фосфорних бомб заборонено Женевською конвенцією про захист жертв війни, протокол від 1977 року та конвенцією про конкретні види звичайної зброї. Окупанти творять злочини та будуть нести за них відповідальність. Правоохоронці насторожі, виконують свої обов'язки у посиленому режимі, допомагаючи населенню. Впродовж минулого тижня ювенальні поліцейські Запоріжжя спільно з громадськими діячами завітали до родин, які вимушені були покинути свої будинки та переїхати до більш безпечного місця. Маленькі дітлахи однієї з гуляйпільських родин отримали бажані іграшки, дитячу косметику, ляльки, конструктори. Окрім подарунків, родині передали необхідні продукти харчування та засоби гігієни. Ще одна багатодітна сім'я знайшла прихисток у Запоріжжі завдяки небайдужим громадянам. Їхній будинок у Гуляйполі потрапив під ворожий обстріл. Дітки дуже раділи солодощам, які отримали від поліцейських. А найменшу крихітку забезпечили підгузками та дитячим харчуванням. Окрім біженців, правоохоронці не забувають і про запорізьку малечу. Сьогодні багато родин залишилося без мінімального доходу. Саме тому зараз так важливо допомагати один одному та не залишати у біді. Матуся діточок, які опинилися у складних життєвих обставинах, дізналася, що ювенальні поліцейські піклуються про сім'ї, які мають скрутне становище, та звернулася до волонтерів з проханням про допомогу. Таким чином, інспектори забезпечили необхідною гуманітарною допомогою ще одну родину. Із введенням воєнного стану запорізькі правоохоронці перейшли у посилений режим роботи. Стежать за правопорядком і безпекою на дорозі. Патрульні зазначають, останнім часом побільшало випадків порушення водіями правил дорожнього руху та кількості ДТП. Здебільшого автопригоди трапляються через керування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Починають приходити багато викликів та інформації про дорожньо-транспортні пригоди, як із потерпілими особами, так і з загиблими. На жаль, збільшився потік транспортних засобів у нашому місті, тому хотілося б звернутися до всіх водіїв, автомобілістів, бути уважними і суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Окрім цього, хочу сказати, що не зменшилася у нас кількість осіб, які перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння за кермом. Такі водії притягуються до адміністративної відповідальності, а також їхні автівки тимчасово затримуються. Також інспектори зазначають, завдяки впровадженню посиленої комендантської години вдається на належному рівні відпрацьовувати усі поставлені перед поліцією задачі. Військовий стан – це не час для того, щоб ми всі з вами розслабилися і поверталися до свого звичного життя. На жаль, у нас ще такої можливості немає. Маємо бути напоготові і маємо берегти один одного. Все-таки, як би там не було, ми маємо виконувати всі ті заходи, щоб зберегти своє життя і здоров'я. Тому що на сьогоднішній день у нас права на помилку немає. Тому, коли чуєте сигнал сирени, потрібно обов'язково вжити заходів та спуститися в укриття чи бомбоубіжище. Далі у випуску зведення коротких новин. В Запоріжжі 11 квітня на вулиці Чубанова сталося ДТП. Водій, керуючи автомобілем «Мерседес», під час зміни напрямку руху не впевнився в безпечності маневру та скоїв зіткнення із автомобілем «Рено», що рухався у тому ж напрямку. Після цього порушник залишив місце події. Патрульні зупинили його на вулиці Привокзальній. В автопригоді ніхто не постраждав. На керманича поліцейські склали протоколи за порушення правил дорожнього руху та залишення місця ДТП. Також винесли постанову керування транспортним засобом особою без відповідних документів. Патрульна поліція закликає водіїв керувати відповідально. Не втомлюються працювати заради потрібної допомоги волонтери. Про це далі. Волонтерський центр у Шевченківському районі продовжує працювати та просить містян доєднатися до допомоги військовим та переселенцям.
Волонтери центру купують тепловізори та натовські аптечки. Організували виробництво броні, цехи з пошиття амуніції, виробництво парафінових пальників та маск-сіток. Закуповують продукти та передають їх військовим та переселенцям. Також усі бажаючі можуть приєднатися до плетіння маскувальних сіток. У центра дуже великі замовлення і не вистачає рук. А ще центр потребує багато тканини для сіток. Телефонуйте за номерами, вказаними на екрані. Центр знаходиться за адресою: проспект Моторобудівників, 26, у районі зупинки Гортоп. Як війна впливає на економіку, інфраструктуру України? Які зміни відбуваються у державі через вторгнення агресора? Про це далі. Через значну втрату південних регіонів внаслідок бойових дій, де засіюється велика частина овочевих та зернових культур, аналітики Агропорталу провели моделювання розвитку ситуації на ринку овочів борщового набору на поточний та наступні роки. Окупація українських областей та активні бойові дії можуть призвести до різкого зниження посівних площ під усіма категоріями борщового набору. Дефіцит та здорожчання палива, посівного матеріалу, добрив, засобів захисту рослин за попередніми очікуваннями може призвести до найнижчої середньої врожайності овочів за останні роки. У результаті внутрішнє виробництво знизиться, ринок буде потребувати значних обсягів імпорту, а ціни на плодово-овочеву продукцію з більшою вирогідністю зростуть. Якщо те населення, яке виїхало за кордон, почне повертатися до України, то дефіцит продукції буде ще більш відчутним. Значним подорожчанням цін буде за кордоном на тих ринках, куди ми раніше постачали свою продукцію. А що стосується ситуації в Україні? Експерти кажуть, що запасів продукції вистачить на декілька років. Додають, що якщо нічого не зміниться, так, то ось буде забезпечено продовольством на декілька років. Якщо експорт стоятиме мертво, так, і все залишатиметься так, як є, то можливо, там на рік, на півтора, я не знаю, може там чогось і вистачить. Ціни не сильно зростуть, кажуть, максимально на 10-12%, але все рівно, ну, ось, приміром, 10-12 – це не 1 і не 2%, так? 10-12 – здорожчання буде десь там на 3 гривні, десь на 5, десь на 10, але воно буде. Локально цілком можливо будуть дефіцити, пов'язані з логістикою. Ну, тут без коментарів, це звичайно, тому що там, де йдуть бойові дії, там взагалі нічого, там навіть гуманітарку не можуть завести, так? Тому, ну… Про які продукти може йти мова, про які магазини. А там, де буде спокійно, де буде, не буде бойових дій, там все буде добре, зазначають експерти. Наразі, як і всі товари, деякі продукти в Україні зросли в вартості. Проте зростання цін нерівномірне, а за певні товари українці платять майже так само, як і до воєнного стану. Деякі експерти пояснюють, що ціни на продукти в Україні формуються від вартості аграрної сировини на міжнародних ринках. Це зрозуміло. До війни внутрішні ціни в Україні відповідали тим, що були у світі, адже ми були великою аграрною державою-експертом. Тому ось зараз і переживають, так, держави, багато держав, що буде голод, так, тому що в Україні не буде ні посівної, нічого, але… Здюжуємо, так, як кажуть. Зараз люди стараються максимально, хто як може, засівати і так далі. Фахівці зазначають, що на сьогодні найбільший дефіцит очікується у картоплі та цибулі. Обсяги потенційно необхідного імпорту картоплі можуть сягати близько 300 тисяч тонн. Тоді як цибулі для звичного рівня споживання потрібно понад 100 тисяч. Декілька десятків тисяч тонн імпорту буде також необхідно для нормального обігу моркви та буряку. Фермери з Херсонщини, які не мали перебоїв з постачанням електроенергії чи інших ресурсів, вже виростили перші овочі в теплицях. Але більшість аграріїв не можуть продати свою продукцію. До того ж, окупанти на Херсонщині подекуди розкрадають агрономів. Втім, в уряді запевняють, продовольчі запаси України доволі потужні. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв повідомив про останні зміни у місті. Сподіваюся, що переглядаючи це відео, ви дотримуєтесь правил світломаскування і не наражаєте на небезпеку ні себе, ні своїх дітей, ні своїх сусідів. Сподіваюся, що на цей час кожен з вас вже вимкнув світло, зашторив вікна у своїй оселі. І сподіваюся, що голови СББ прямо зараз патрулюють територію навколо своїх будинків, ретельно стежать за тим, щоб у кожному вікні не горіло світло. Сподіваюся на вашу самосвідомість. Знаю, що частина з вас так і робить. Але, на превеликий жаль, далеко не всі.
Знаєте, співробітники поліції та бійці територіальної оборони постійно звертаються до мене з питанням про те, чому ви ігноруєте правила світломаскування. І ось, що вони хочуть вам сказати? Те, що наші захисники та захисниці дають гідний опір ворогу, те, що у Запоріжжі тихо, і тихо тільки завдяки крутій роботі українських бійців, те, що у місті поступово починає все відкриватися і працювати, усе це все зовсім не привід розслаблятися. Бережіть себе, піклуємося один про одного і допоможемо кожен, хто чим може, наблизити перемогу. Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все буде Україна!